Переможні традиції. У залі другої спортшколи кращих визначали фіналісти обласної спартакіади з гандболу серед школярів. Учасниками турніру стали по 6 команд юнаків та дівчат. Юноші, у нас 5 представників тих регіонів, де гандбол розвивається. І команда Олександрівки, Олександрівського району у нас участвує у всіх соревнованиях, ну, дуже приємно. Теж 6-та команда. І у дівчаток 3 команди з тих регіонів, де розвивається гандбол. Вони, кстати, і перші 3 місця і зайняли. Саме школи, де ручний м'яч розвивають не один десяток років, були на змаганнях поза конкуренцією. Так, у змаганнях дівчат 15-й рік поспіль перемогла шкільна команда з Петрового. У нас дуже непоганий був раніше підбір гравців. У нас декілька дівчат з наших випускників грають за кордоном. Так, наша воротар Валя Саламаха, вона вже давно грала і за Байер Ліверкузен, зараз грає в Угорщині на передових ролях. І дівчата тягнуться за цими дівчатами, і тому є до чого нам стремитися. Підтвердила статус фаворита і команда 17-ї школи обласного центру. Учні школи складають кістяк збірної області у цьому віці, розповідає вчитель фізкультури Олег Білобабченко. Основу збірної команди області складають наші учні, учні 17-ї школи, які займаються в ДЮСШ номер 2 під керівництвом Гурського В'ячеслава Володимировича вже більше 4 років. Є постійними чемпіонами області, чемпіонами міста і призерами чемпіонатів України. Учнів закладу заохочують займатися гандболом, каже Олег. Він здавна був у нас профільним, і ми стараємося підтримувати оці традиції гандболу. І всіма шляхами віддаємо дітей на секції гандболу. Залучати і жіночу команду плануємо також підняти на високий рівень. У боротьбі за перше місце кіровоградська команда обіграла гостей з Ульяновки та Знам'янки. Далі на хлопців чекає фінальний турнір Всеукраїнської спартакіади школярів. 6 команд будуть участвувати в фіналі чемпіонату України, він буде проходити в Запорожжі. Із 3-4 ми вже з ними грали. Ну, нам, скажімо так, тяжело. Будемо сражатися, ну, поки до фіналу, до чемпіонства нам ще є над чим працювати. У дівчат, крім команди з Петрового, до призової трійки увійшли шкільні колективи зі Знам'янки та Олександрії. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.